На Запоріжжі двоє крадіїв металу ледь не спровокували аварію на атомній станції і не залишили без електрики цілий Донбас. Злодії заходилися зрізати залізо із опор, по яких проходять високовольтні лінії. Одна з них рухнула. Конструкція вагою 12 тонн причавила собою людей. Звільняти їх довелося рятувальникам, а от повертати до життя потрібно буде медикам. Там вже констатують, що справа ця не з легких. Надто серйозні у людей травми. Із подробицями Олена Сєбєлєва. Аварія сталася біля міста Токмак, це Запорізька область. Двоє ласих на чужі гроші чоловіків не вигадали нічого кращого, як поживитися металом із електричних опор. Зловмисники працювали вночі. Два чоловіки залізли всередину цієї опори та почали спилювати ось такі металеві деталі. Конструкція не витримала і рухнула на людей. При падінні одна електроопора потягнула за собою ще й другу, із якої злодії вже встигли зрізати метал. Самі ж чоловіки дивом вижили. Рятували людей вже надзвичайники за допомогою спеціального обладнання. Один із постраждалих лежав придавлений или привалений рухнувшейся опорой, второй лежал рядом, он просто упал сверху в момент ее падения. Значит, от первого из них доставала бригада спасателей МЧС путем разрезания всех металлоконструкций, что мы видим. Чоловіків у вкрай важкому стані доставили до реанімації. Із прогнозами щодо одужання лікарі не поспішають. У одного пострадавшого черепно-мозгова травма. Вот с ушибом головного мозга, так мы подозреваем, тяжелая травма грудной клетки с переломом ребер, с травмами внутренних органов грудной полости. Вот. У второго больного перелом верхних конечностей, тоже черепно-мозговая травма. Угроза жизни пострадавших есть, да, потому что травмы очень тяжелые. За словами фахівців, усе сталося на магістралі, яка живить електрикою Донбас. Мережа йде від Запорізької атомної станції. На щастя, там на момент падіння опори було відключено кілька енергоблоків. Інакше біди було б не уникнути. Кожне відключення такої лінії може привести в аварійний режим блока. Його треба буде виводити. Це раз. Во-вторых, лінія запитує донбаську систему. Всі знаєте, яка зараз ситуація на Донбасі і дефіцит електроенергії. Поряд знаходиться ще одна подібна магістраль. Якщо й вона вийде з ладу, то світло на Донбасі зникне взагалі. Тож зараз найголовніше – якомога швидше відремонтувати пошкоджені електроопори. А це не дешево. За попередніми підрахунками, мова йде про 3 мільйони гривень. Зважаючи на це, злодіям, попри їхній важкий стан, світять реальні строки ув'язнення. Стаття 194 зі значком 1, частина 2, група ліц. Це повреждення електромереж. А что им светит за это? Санкции статьи там от 4 до 7 лет.